оголошення перерви 7-го засідання 51-ї сесії та розважальна програма для дітей з інвалідністю та дітей-учасників бойових дій на сході України. Доброго ранку! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. В ході 7-го засідання 51-ї сесії депутати не проголосували жодного питання з порядку денного. Оголосили перерву. Як це відбувалось, бачили кореспонденти Суспільного. На засіданні 51-ї чергової сесії Миколаївської міської ради зареєструвалось 30 депутатів з 54 та міський голова. Ця кількість депутатів є недостатньою для роботи, повідомив Олександр Сінкевич. Міський голова запропонував провести сигнальне голосування з приводу створення тимчасової комісії з метою перевірки діяльності керуючої компанії «70-й мікрорайон», а також підприємства «Гуртожиток» і «Миколаїв Електротранс». Рішення не прийняли та понад 2 годин заслуховував депутатів та надавав протокольні доручення. Згодом Олександр Сінкевич запропонував створити пакет земельних питань, щоб включити їх до порядку денного. Пропозицію проголосували, однак за виключення вже проголосованих питань 6 червня – ні. Тобто більш ніж 500 земельних питань з порядку денного лишились без розгляду. Поступово депутати залишали сесійну залу. На 7-му засіданні 51-ї чергової сесії Миколаївської міськради оголосили перерву. Нагадаємо, 51-ша сесія розпочалась 14 березня. Наступну дату пленарного засідання я не можу вас повідомити, бо дата цього пленарного засідання була мною прийнята на наступній сесії без попередніх консультацій з головами фракцій. Я буду намагатися консультуватися з головами фракцій, аби у нас була необхідна кількість депутатів. Все, розходимось. У Миколаєві для дітей з інвалідністю та дітей-учасників бойових дій на сході України влаштували розважальну програму. 11-річний Олег Колеснік говорить, від навчання в школі майже не втомився, але відпочивати треба. Тому захід, на який його запросили, хлопцю подобається. Треба ж канікули якось. Треба ж канікули якось весело провести. Отдохнуть. Відпочити, набратися позитиву, ну і гарно провести час. Наталя Пащенко із доньками Анастасією та Олександрою на подібному заході вперше. Батько дівчат – учасник бойових дій. Я думаю, що програма буде дуже добра, як для розвитку дітей, повчальна програма буде, да? Щоб діти знали, що, як, до чого. Вони потрібні дуже часто такі проводити, тому що це для розвитку наших дітей. У нас діти дуже є тяжкі і не дуже. Вони потрібні. Для розвитку дітей вони потрібні. Я вважаю, що це дуже добра справа для усіх. І для дорослих, і для дітей. Поспілкуватися з дітьми приїхали інспектори патрульної поліції. Такі заходи дуже є важливими, тому що це дітей може згуртувати, може їх навчити спілкуватись один з одним. Ми тут сьогодні, ДСНС, для того, щоб їм розповісти щось корисне, для того, щоб вони запам'ятали в своєму житті це і використовували в майбутньому. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій навчали дітей рятувати утопаючих. Держим двох паралельно до води, в ідеалі одною рукою, ось тільки живот двома руками, і бросаємо, чи можна ближче до пострадавшого. Не на пострадавшого, що ніколи тут не ранить його, не притопити ще, а чи можна ближче до пострадавшого. Давай, давай. Допомагає рятувальникам чемпіонка України з акватлону Поліна Богданова. Я хочу показати людям, як треба списати на воді, щоб вони показали першу допомогу людям. Подібні заходи волонтери організовують втретє, один раз на рік. Це дуже важливо, так як ми збираємо дітей з інвалідністю, ті, які собі не можуть дозволити такий відпочинок. Більшість дітей навіть не може з'їздити на море, тому що це важко і, на жаль, немає інклюзії. Тут все це є. Плюс ми збираємо діточок з сімей загиблих, так вже 5 років триває війна в Україні, і ми не можемо їх обійти увагою.
Ми нічого нікому не хочемо сказати. В принципі, ми живемо заради наших дітей. Це щорічний захід, який ми намагаємося і будемо робити далі. Ми зобов'язані це робити, ми робимо це просто заради посмішок дітей. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Ще півгодини в ефірі телеканалу «Миколаїв» працюватимуть мої колеги Світлана Вовк та Денис Бобков. А я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.